Ось тут ще 2 дні тому кипіли будівельні роботи. Важкою технікою робочі зрізали схил, після чого сталося обвалення. Все для того, щоб звести 10-поверхівку. Тут вони задумали будувати висотний дім. Скоріше всього, що їм не дозволяє ширина цієї скали, вони вирішили її розширити. І от вони позавчора почали рушити. Підуть трещини, всі будуть плакати, требують ремонту там і все таке. Я не знаю, хто це буде робити. Во-первых, хтось ждав таке розрішення на розрушити цю скалу. Їй 200 років. Тут вход катакомби був коли-то. Що зруйнуються їхні будинки, побоюються мешканці вулиці Гоголя. Вони підняли галас. Адже старовинні будівлі, більшість яких – пам'ятки архітектури, стоять зверху на схилі. Тепер їхні будинки тріщать по швах, кажуть люди. Крім того, будівельники пошкодили каналізацію. Він і так перегружений в совєтське час. Бачите, настроєн третій етаж там. А він двохетажний. Близький мальчик. А якщо ще знизу підкопають і поставлять підземні паркінги, ну, рухнет. Были демонстрации, там ходили с плакатами, потом милиция вроде бы прекратила работу, потом к вечеру разрешила. Побудувати тут багатоповерхівку під назвою «Клубний дім Воронцовський» вирішила компанія «Укрторгбуд». На сайті вже продають квартири від $990 за квадратний метр. При тому, що ніяких дозвільних документів на будівництво забудовник не має. Це підтвердили в міському управлінні ДАБК. Єдине, що узгодили – проєкт укріплення підпірної стіни. Але й на це дозвіл не видавали. На сьогоднішній момент був согласований проєкт на підпірну стіну, але заказчик розрішення на будівництво не отримав. У зв'язку з цим нами буде проведена перевірка внепланова. По ітогу перевірок ми скажемо, чим вона закінчилась. Управлінням архітектурно-будівельного контролю Одеського міського совєту було зареєстровано повідомлення на підготовительні роботи. На підготовительні роботи – це у нас установка забору і розчистка території. Після розголосу роботи призупинили. Забудовник вивіз усю техніку та прибрав будь-які інформаційні таблички. Чиновники кажуть, після перевірок його оштрафують. Але якщо забудовник усе виправить та узгодить, не виключають варіанту, що чергова багатоповерхівка все-таки тут виросте. На теперішній час забудовникам потрібно виконати наступні мери. Тобто він повинен розроблений проєкт подати на експертизу до відповідного органу, отримати по проєкту позитивний висновок і в подальшому для того, щоб розпочати роботи з будівництва підпірної стінки, отримати відповідний дозвіл на виконання будівельних робіт в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради. Чиновники обіцяють взяти ситуацію під особистий контроль та спостерігатимуть за руйнуванням схилу. При цьому, хто відновлюватиме його, поки не знають. Олександра Ченкова, Єгор Коваль, Перший міський.